Вітання, понеділок, 18 березня на календарі. Розпочинаємо новий тиждень разом і традиційно підсумовуємо головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Диво техніки. У Вінниці працюватиме американський робот-хірург. Поліцейські затримали 4 наркоділків та 2 грабіжників. Ще один правопорушник у розшуку. 700 нових дерев. У парку Ющенка планують відновити парк і кличуть вінничан на допомогу. Вінниця стала першим містом в Україні, де запровадили роботизовану хірургію. Електронний лікар працюватиме в медичному центрі ендохірургії. Робот-хірург, розроблений у США, звуть його Да Вінчі. Вінницькі медики вже навчились взаємодіяти із машиною та навіть визначили дати перших операцій за участі робота. Наскільки безпечне хірургічне втручання роботизованим приладом, дізнавався Віталій Бондарєв. Він робить операції, які не під силу людині. Вінницький медичний центр ендохірургії поповнився першим в Україні роботом-хірургом. Електронний лікар може працювати в 4 руки у важкодоступних місцях. Інструменти хірургічної системи Да Вінчі дозволяють виконувати рухи найскладнішої амплітуди. При тому не пошкоджують здорову тканину та пучки нервів. Тут треба зрозуміти основне питання – це оперує не робот. Робот – це передає рухи хірурга в черевну порожнину на пацієнта. Оперує все-таки хірург. Вся периферія для робота, вона коштовна, вона чіпована, вона декілька разів може використовувати всього лиш. І є перелік операцій, такі як рак простати, такі як рак прямої кишки, товстого кишківника, рак тіла матки. Це ті операції, для яких робот взагалі був придуманий. Це малодоступні місця в малому тазі, де хірург взагалі не може зробити ті рухи, які може зробити робот. Апарат оснащений 3D-системою і крихітними гнучкими інструментами, які згинаються і обертаються набагато швидше, ніж рука людини. В результаті прилад дозволяє хірургу працювати з більшою точністю і контролем. Діями робота керує лікар за спеціальним пультом. Виконуються оперативні втручання на будь-яких органах черевної та грудної порожнини. І на сьогоднішній день така хірургія є золотим стандартом в онкоурології, тобто при простатектоміях радикальних, в онкогінекології, в загальній хірургії. Головна перевага Да Вінчі – лікар може проводити операцію дистанційно від робота у іншому місті, країні та навіть на іншому континенті. Першу таку операцію виконали американці. Це була холецистектомія. 7 років назад хірург був в штаті, по-моєму, в Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія, а виконувалась операція, пацієнт був в Нью-Йорку. Апарат привезли з Сполучених Штатів Америки. Він уже використовувався тамтешніми медиками. Придбали робота-хірурга завдяки допомозі інвесторів. Ми ні в якому разі не повинні боятися, а навпаки стимулювати розвитку приватної медицини. Тому все, що є нове, все, що можна залучати, в тому числі шляхом залучення приватних інвестицій, воно безпосередньо потребує державної підтримки. Тому я, як голова обласної адміністрації, хочу просто вас запевнити, що ми будемо в максимальній мірі підтримувати всі форми організації в галузі охорони здоров'я. У центрі вже зробили 2 операції за участі робота. Зокрема, провели втручання в пухлинні процеси малого тазу та видалили рак простати. Загалом, за допомогою системи Да Вінчі, фахівці провели понад 3 мільйони операцій по всьому світу. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.
Більше 7 000 хворих на грип та ГРВІ і черговий спалах кору. Така статистика захворюваності по регіону за минулий тиждень. Як повідомляють в обласному лабораторному центрі МОЗ України, за останні 7 днів за медичною допомогою з приводу ГРВІ звернулось 7185 осіб. Серед захворілих – 4470 дітей. Рівень захворюваності на дані інфекції в порівнянні з минулим тижнем знизився на 1,1%. За тиждень госпіталізовано 225 осіб, в тому числі 173 дитини. Найбільші рівні захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції зареєструвались у місті Вінниці, Бершицькому та Тиврівському районах. Крім того, минулого тижня у Вінницькій області на кір захворіли 112 осіб, із них 54 дорослих та 58 дітей. Кількість захворілих в порівнянні з попереднім тижнем зменшилась на 45%. Спалах інфекції зафіксували у селі Борівка Чернівецького району. Там на кір занедужало 5 дітей. Проникли у будинок і, погрожуючи зброєю, скоїли пограбування. Троє чоловіків здійснили напад на сім'ю у Шаргородському районі. За інформацією правоохоронців, двоє невідомих чоловіків в масках проникли у будинок жителів одного із сіл району. Третій чекав у машині біля дому. Бандити, погрожуючи пістолетом, зав'язали скотчем подружжя і заволоділи їхніми грішми. Потерпілому чоловікові якось вдалося звільнитись, і він почав на своєму автомобілі наздоганяти нападників. Під час переслідування машина зловмисників з'їхала в кювет, однак зупинившись, бандити почали стріляти. Від отриманого поранення 34-річний потерпілий загинув на місці, а злочинці покинули легковик і втекли. Поліція одразу оголосила план «Сирена» у 5 областях, в рамках якого розшукували 3 нападників. Через добу 2 підозрюваних затримали у Києві. Затримані – це 30-річний уродженець Вінницької області, що неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, і його 23-річний спільник. Наразі продовжуються пошуки останнього – Варивуди Степана Михайловича, 1989 року народження. Після того, як помешкання, де переховуються злочинці, було встановлено, корт Вінницької області провів миттєве затримання, не давши змоги скористатися наявною в злочинців вогнепальною зброєю. Вже на початковому етапі відпрацювання стало зрозумілим, що дана злочинна група має цікаву кримінальну історію, діяла на території декількох регіонів України, скоюючи розбійні напади з використанням вогнепальної зброї на протязі тривалого терміну, вже понад 2 років. Поліція викрила діяльність злочинного угрупування, яке займалось виготовленням та розповсюдженням амфетаміну. Правоохоронці майже рік документували протиправні дії зловмисників. Бійці спецпідрозділу «Корд» затримали їх у Вінниці під час чергового продажу наркотичного порошку. Як вияснилось, зловмисники – місцеві жителі, чоловіки віком 30, 31 та 38 років, а також 29-річна жінка. Один з правопорушників раніше притягувався до кримінальної відповідальності за наркозлочини. Під час санкціонованого обшуку у помешканні одного з затриманих працівники вилучили близько 500 грам наркотичного порошку, схожого на амфетамін, електронні ваги, колби та пробірки. Вилучена наркотична речовина направлена на експертизу, зловмисники затримані у процесуальному порядку. Слідчим відділенням поліції відкрито кримінальне провадження. За таке правопорушення зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Озеленимо місто. У парку біля психіатричної лікарні імені Ющенка планують висадити понад 700 саджанців, аби відновити сквер після буревію та спилювання дерев, які були в аварійному стані. Для цього кличуть вінничан на допомогу. Як приєднатись до акції озеленення та які дерева поповнять парк, дізнавались наші кореспонденти. Повалені та поламані дерева. Такі наслідки залишило по собі стихійне лихо у Вінниці. Негода наробила лиха у різних районах міста. І чи не найбільше постраждав від сильного вітру парк імені Ющенка. Не ламались та падали сторічні дерева. Тому, згідно рішення Державного спеціалізованого лісозахисного підприємства «Вінниця Ліссахист», з дозволу Департаменту міського господарства на території парку довелося зрізати 301 дерево.
Незважаючи на те, що були вирізані, здавалось би, самі аварійно небезпечні, це лише ті дерева, які визначились лісопатологи. На минулій неділі, коли відбулися буревій, в нас ще 12 дерев, які для нас здавалися не аварійно небезпечні, але вони були поламані. Висадити планують дерева, які найкраще приживаються в наших умовах – дуби, клени, липи, граби, ясени та берези. Окрім того, сквер поповниться ялинками, але не в великій кількості, через те, що наразі в Україні та Європі загалом ялини масово сохнуть. Це не спонтанна ідея. Софія Олегівна приблизно 4 місяці назад зі мною контактувала на предмет того, що було б добре відновити і омолодити парк. Ця ідея в нас протягом зими якраз визріла. Ми вирішили, що це буде нахил на ті дерева, які найбільш проживаємо в нашій місцевості. Проконсультувалися з спеціалістами лісгоспів. Для того, аби висадити 700 саджанців, працівникам парку потрібна допомога вінничан. Усіх небайдужих закликають прийти у сквер 23 березня о 9 ранку та долучитись до висадки молодих дерев. Робочий інвентар та полив дерев буде забезпечено. Надалі за молодими саджанцями доглядатимуть працівники Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Ольга Боднар, Ірина Гойнік, телеканал Вінниччина. Без трамваїв на усе літо може залишитись район Замостя. У центрі Вінниці планують ремонтувати колії, через що тимчасово припиниться трамвайне сполучення. Реверсний рух вагонів не передбачений. Капремонт відбудеться на ділянках від площі Гагаріна до торгового інституту та від центрального мосту до будівлі Укртелекому. Відповідні роботи були заплановані ще на 2017 рік, однак їх вирішили перенести через ремонт Київського мосту. Тендерні процедури планують розпочати у квітні, завершити роботи планують до 1 вересня, коли збільшиться пасажиропотік. На реалізацію проекту з міського бюджету виділили 8 мільйонів гривень. Гроші також надійдуть із державного фонду. Загальна вартість робіт – близько 40 мільйонів гривень. На цьому завершуємо наш випуск, а ми продовжуємо слідкувати за головними подіями Вінниці та області, аби вже завтра розповісти вам про головне. Залишайтесь на телеканалі Вінниччина.